Ще 4 автівки для військових відправили на схід допомагати армійцям боронити Бахмутський напрямок. Волонтерська група «Тилові хом'яки» збирає гроші на машини беззупинно. Один із проєктів, який у цьому допомагає – фестиваль «Музика війни». Організовує його Музвар, а інформаційну підтримку забезпечує «П'ятий канал». Адже наші журналісти на власні очі бачать, як чекають і зустрічають цю допомогу захисники на передовій. У колоні з 4 автівок найдорожчий позашляховий пікап. Ці всюдихідні колеса на європейському ринку вживаних авто волонтери з групи «Тилові хом'яки» розшукали за 6 тисяч євро. 2 буси обійшлися приблизно в таку саму суму. Та ще один мікроавтобус виміняли у Польщі на бойовий трофей. Ми взяли гільзу 152 мм латуну, яку ми класно забрендували як сувенір. І там хлопці дуже собі її захотіли. Вона навіть не дожила до аукціону. І ми домовилися, що ми обміняли цю гільзу на бус. Вони купили нам цей бус, розмалювали його так файно. І передали. У машини для фронту волонтери вкладають по кілька тисяч євро щомісяця. Кажуть, ця потреба не вичерпна. До збору коштів долучаються митці, музиканти, небайдужі. Музика війни звучить зі столичних сцен у барах і ресторанах. Виручені кошти з концертів, які організовує Музвар, відправляють на підтримку армії. Цього разу на автівки. Нам дійсно дуже приємно, що долучилося, як завжди, багато і партнерів, і друзів, і інформаційних партнерів, таких як «П'ятий канал». Цього разу у нас все вийшло, нам вдалося зібрати суму. Я дуже сподіваюся, що вони врятують на одне життя. Пригнані з Європи і відремонтовані автівки на передову їдуть завантаженими вщерть. І хоча волонтери кажуть, провізія мало не єдине, з чим дефіциту у військовослужбовців немає, родичі, друзі та знайомі передачами з дому намагаються підтримати своїх захисників. Складно все перелічити, там великий асортимент всяких смачних приколів. Цього разу, крім смаколиків, на фронт приїхав сюрприз для одного з бійців. Разом із тиловими хом'яками з 500 кілометрів здолала дружина армійця Наталя, аби на мить опинитися біля коханого і обійняти. А вона ще мовчить. Я по голосу не можу нічого зрозуміти. Саме рідніша людина на даний момент, і вона, ну як, так далеко, і будемо казати, це дуже небезпечно. Це сьогодні є, завтра буває різні ситуації, моменти. От, і тому скористатися цим це було б, я не знаю. Ця зустріч лише на кілька годин, адже оборонцям треба повертатися до роботи і нищити ворога. Потрібно виконувати задачі, потрібно робити роботу. І, на жаль, втрачаємо часто техніку. В Бахмутському напрямку працюємо. Колись на фронті потрібно кожен день. Стоять розбиті на обочинах, в лісах, в посадках, на полях. Ми їх бережемо як можемо. На сьогоднішній день це розходний матеріал. Просто машини – це розходний матеріал. Тим часом тилові хом'яки знову повертаються до пошуків автівок та можливості їх придбати і передати на фронт. Кожна успішна наш проєкт – це наша загальна велика радість, тому що кожен раз дуже раді допомагати хлопцям, бачити їх обличчя. За рік для захисників тилові хом'яки придбали понад 100 автівок. «П'ятий канал» власним проектом «Без цензури» зібрав кошти і купив 168 рацій. Щоби придбати якомога більше дронів, новий збір оголосили учасники музики війни. З переконанням, невдовзі зазвучить музика перемоги. Наталія Світлова, Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева і Сергій Клименко. «П'ятий канал». Ну а далі вже про допомогу від наших партнерів по антипутінській коаліції. Її дуже ретельно, дуже уважно відстежує наша Олена Рибінська. Тож далі в етері «П'ятого» прем'єрний випуск проєкту «Бомба-ракета». Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube «П'ятого каналу» і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від нікотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Я рятуюсь Рео. Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Долучайся до збору «Справи громад». Техніка війни, що наближає Україну до перемоги, буде під прицілом і детальним розбором у проєкті «Бомба-ракета». Те, що ви шукали на різних ресурсах, тепер знайдете в одному місці. І я, Олена Рбінська, щотижня буду вам розповідати про озброєння, яке наближає Україну до перемоги. Розмов довкола очікуваного контрнаступу Збройних сил України не злічити. Що уже казати про важке озброєння від країн-партнерок. На нього чекають та намагаються прорахувати, наскільки ефективно воно знищуватиме москалів на нашій землі. Та часто у тіні наданого озброєння лишаються машини забезпечення, які риють, долають, витягують та перевозять тонни заліза. Як на ефективність броньованого кулака впливає ремонтно-евакуаційна техніка та що, зокрема, вміють такі німецькі машини, як «Дакс» та німецько-нідерландські «Бергепанцер-3»? Розповім упродовж наступних 10 хвилин. Броньована евакуаційна машина «Бюфел», «Буйвол» або «Бергепанцер-3» належить до групи машин бойової підтримки. Це двостороння розробка Бундесверу та нідерландської армії на базі основного бойового танка «Леопард-2». І саме з появою цього бойового танка стала очевидною та необхідною модернізація евакуаційних компонентів танкових підрозділів. Ця розробка була необхідною, оскільки вимоги до броньованої евакуаційної машини були обумовлені більшою вагою «Леопард-2». Та й інші транспортні засоби вже були не до снаги попереднику «Брем-Бергепанцер-2». Тож у 1990-х роках компанія МАК розробила наступну броньовану евакуаційну машину «Бергепанцер-3» на шасі того ж «Леопарда-2», аби використати якомога більше компонентів базового модуля. «Бергепанцер-3» розгорнуто в Бундесвері в усіх танкових батальйонах із «Леопард-2» і в танкових артилерійських формуваннях із САУ «Панцергаубіце-2000», а також у ремонтних підрозділах. Буйволі використовують для евакуації та буксирування гусеничної техніки до класу «МЛС-60». Позначка дорівнює вазі техніки у тоннах згідно з військовою класифікацією вантажопідйомності в НАТО. Також до «Бергепанцер-3» кріпиться гусенична техніка при переправі через водойми, здійснюється оперативний супровід під час ремонтних робіт, евакуація бойових танків, допомога в установці та демонтажу двигунів і башт, розчищення перешкод і в надзвичайних ситуаціях земляні роботи. Як і броньована евакуаційна машина «Бергепанцер-2», ця модифікація може тягнути танк «Леопард-2». Досі основними броньованими ремонтно-евакуаційними машинами у нашого війська була техніка, зокрема, на базі танків Т-54, Т-55, перероблені волонтерами Т-62, чехословацькі БРЕМ-Ч та важкий багатоцільовий гусеничний транспортер-тягач «Еней». Зі збільшенням кількості західних танків, як то «Леопард-2», «Абрамс», «Челленджер-2», потреба у таких машинах зросте, наголошують експерти. Ще одна з переваг «Бергепанцер-3» – висока захищеність екіпажу, кран, встановлений на поворотній платформі, що здатен підіймати 30 тонн, може повертатися на 270 градусів і має електронний обмежувач імпульсу, який запобігає перевантажу.